Якщо в нас найближчий буквально місяць, я навіть більше часу не відводжу, не з'являться якісь нові кримінальні справи, де буде фігурувати саме прізвище Коломойського, не людей, наближених до Приватбанка чи до олігарха, а саме його прізвище. Да? Ну, можна буде зробити простий висновок, що влада, ну, в особі в першу чергу президента, намагається якось, вибачте за таке слово, пропетляти, да, в цій ситуації. Тобто показувати, імітувати перед американцями якісь дії всередині країни, говорити якісь там фрази про боротьбу з олігархами, але в реальності жодним чином Коломойського не чіпаючи. До речі, той факт, що він, от вас правильно в сюжеті було зазначено, що він мовчить і поки ніяк це не коментує, мені здається, якраз і за домовленістю певною робиться, щоб він не робив якихось публічних заяв, менше зараз висовувався, ну, а ситуація якось потрошку буде там врегульовуватися. Плюс його депутати, їхнього немало в Верховній Раді, вони себе дуже спокійно зараз поводять. Редакційна політика каналів, які він контролює, не міняється поки що. Тому я не виключаю, що якась домовленість вже з владою є. Ви імітуйте, але насправді ніхто ніяких серйозних справ вести не буде, і ніхто, звичайно, його видавати Сполученим Штатам не буде також.